потрібно витхненно прагне. Давно вже її праця в творчість перейшла, і не злічити в різних царинах її досягнень. Троянний виноград, красивий і корисний, Світлана Олександрівна, незмінних два крила. Неординарна, сюди суща, креативна, ви збирою по школі колендянській обдарованості світлячки. Тріумфи, перемоги і моменти позитивні, її діяльності незгасні маяки. Тепер до Вікіпедії наблизилась за крок із вихованцями Світлана Олександрівна Дячок. Ну, що ж таке Вікіпедія? У світовому значенні із розвитком інтернет-технологій стала можлива поява Вікіпедії. Енциклопедія, яка створюється і видавлюється усіма охочими і, до речі, на добровільних заставах. Вікіпедія вважається найповнішою енциклопедією, яка коли-небудь писалася в історії людства. Але це світове значення. Це значення загальне. Що для мене Вікіпедія? І чому почну я саме з себе? Бо поставивши руки на серце, ми кожен виховує чи знакову обдарованість у своїх дітях, учнів, з якими працюємо, саме в тому, в чому ми є обдарованими чи здібними, чи до чого ми маємо талант. Отож, для мене Вікіпедія – це як наукова книжка. Вона починається для мене з рубрики «Переглянути історію». Саме в цій рубриці я можу знайти інформацію про ту людину, яка створила статтю Вікіпедії. А тоді вже зрозуміти якість цієї статті. Вікіпедія для мене – це ще й художня книжка. Пізніше я скажу чому. І Вікіпедія – це цікава інтернет-мережа, яка затягує обірки. Редагувати Вікіпедію для мене – це можна вишивати мережкою, хрестиком або бісером. За наступним стінком буде ще цікавіше. Ти пишеш про талановиту людину, а з бібліографії впливає, що не менш талановитим є її брат, сестра, чоловік, дружина, діти. Редагувати Вікіпедію – це радіти, коли ти знаходиш нове ім'я, нову пам'ятку, архітектури, нове поняття, новий термін, про які ще в Вікіпедії нічого не написано, і за 1-2 години ти створюєш свій шедевр, новий твір, нову статтю. Редагувати Вікіпедію – це відкривати нові обрії, бути дослідником людського життя. Шукати інформацію про одну людину, відкривати все нові і нові імена в цілому світі. Це цікаво, бо можеш писати про те, що знаєш, і можеш писати навіть про те, чого ти взагалі не знаєш. А оскільки це цікаво, то, звичайно, це переходить вже на нашу трудову діяльність, в нашу професійну діяльність вчителя. Бо чим, звичайно, здивуєш сучасних дітей? Тільки чимось цікавим, якимись новими цікавими формами роботи. І ще Ейнштейн говорив, що правильно навчає той, хто навчає цікаво. Чому ж це цікавість? І як вона потім реалізується у діяльності учня, нашого вихованця? Отже, кожен може знайти максимум ключової якоїсь основної інформації. Обов'язково, оскільки ми педагогами, ми маємо мотивувати нашу діяльність і регулювати нашу діяльність. Не тільки свою, а й обов'язково учня. І коли максимум цієї інформації буде мотивований і регульований нами, як наставниками, в процесі розвитку обдарованої дитини, то ми отримуємо максимум самостійної навчально-пізнавальної діяльності учнів. Те, про що говорила сьогодні Юлія Антонівна, що ми готуємо не лише учня знаннями, вміннями, а ми готуємо учня, який міг би вміти вчитися все життя і здобувати відповідно знання. Але з ким ми працюємо? Ми працюємо з відмінниками чи з обдарованими дітьми? Готуючись до сьогоднішнього виступу, натрапила на таке цікаве повідомлення від професора нашого Тернопільського університету, яка говорить, що відмінник знає відповідь, а обдарована дитина запитує. Відмінник відтворює застосовані знання, а обдарована дитина висловлює власні. Відмінник вчиться легко, а обдарований самостійно.
зауважити. Відмінник відповідає, а обдарована дитина дискутує. Відмінник міркує, аналізує, а обдарована дитина творить нове. Відмінник любить школу, а обдарована вчиться школі пізнавати. Так, іноді ми за своїх обдарованих дітей червоніємо, як батьки, іноді ніяковіємо, як вчителі. Але вміння знаходити обдарованих та здібних дітей – це звичайно талант. Вміння їх розвивати – це мистецтво. Але вміння розвивати на благо суспільства – це вже, погодьтесь, досягнення. І якраз те досягнення, якого кожен з нас прагне, яке кожен з нас прагне виховати собі як вчитель, виховати свого вихованця, обдаровану дитину, а обдарованим є кожен, на благо суспільства. І якраз робота з редагування Вікіпедії – це такий добрий приклад того, як можна розвивати дітей з академічним напрямком обдарованості і мистецьким напрямком обдарованості. Чому це потрібно робити зараз, в даному суспільстві, на даному етапі? Знання, які має дитина, визначають майбутнє дитини 100%. Це зрозуміло. Знання, які має народ, визначають майбутнє цього народу. А от дуже добрий спосіб залишити надовго після себе добрий світ і більше того, вплинути на розвиток свого народу, цивілізації загалом, це зробити вмісту Вікіпедію. Зауважте, що наша українська Вікіпедія знаходиться поки що за своїми наповненістю статей, знаходиться поки що на 16-му місці. Передує російська, на жаль, інші, німецька, бачимо, французька, італійська Вікіпедії. А ми ж самі добре розуміємо, і кожен для себе сказав тільки що, що Вікіпедія – це енциклопедія. Звідки світ отримує знання про нас, українців? І якщо там буде чим побільше правильних статей, просто, звичайно, таким чином ми ще більше заявлятимемо про себе як нація, українська нація. Що почали ми? Ми почали із рік тому назад, 15 квітня мені вдалося побувати на конференції, де нас вчили, як редагувати Вікіпедію. І, звичайно, як кожен щось нове, спочатку ти в захопленні, але як тільки якісь виникають труднощі, ти, звичайно, починаєш крокувати вже назад. Хоча я, справді, людина такий впевнений, холерик, тому ті назад для мене це було всього-навсього декількома тижнями. Все ж таки, в серпні місяці я вирішила, що обов'язково цю практику, цю форму роботи буду вводити у навчально-виховний процес у своїй школі. І вже в листопаді провела Вікі-конференцію, до речі, це така справді, яка вже в поляки, добра практика, провела Вікі-конференцію, де ознайомила присутніх як учнів, так і вчителів, взагалі із простором Вікіпедії, бо по суті ми знаємо тільки якісь такими одними фразами можемо коментувати, що це таке. Також тут я показала дуже важливу мотивуючу роль, чому ми повинні це робити, чому кожен із нас повинен це робити. І запросила, до речі, інших вікіпедистів на цю зустріч. Тобто розказала це всім, хто бажав. Звичайно, з цих виступів, з цього засідання, зрозуміло, що один хтось вийде і скаже, так, від сьогодні я буду редагувати Вікіпедію, хтось інший вийде і скаже, ні, це не моє, в принципі, так і кожна будь-яка справа в нашому житті. Серед тих, хто залишився, я сформувала групу з тих, хто залишилися, і цю групу спрямувала в таку признавчу роботу у своїй школі. Організувавши, нехай це буде Вікі-курс, або по-простому гуртову роботу із тими учнями, які цим зацікавилися. Оскільки я
говорила, тому уважні на початку, що Вікіпедія – це соціальна мережа, то як і будь-яку іншу мережу, треба заходити тільки реєструючись. Тому педагог Валентина Подола, вчительки з Черкащини, яка, до речі, перша зрозуміла ще за правління Віктора Ющенка, що це справді фішка майбутнього, і отримала в одному із конкурсів на лоні цієї Вікіпедії нетбук від дружини Ющенка Катерини. Пропонує досить цікаві і досить доступні деталі, як ми кажемо, на хлопський розум для наших вихованців. Вікі-уроки, відео-уроки, які кожен з вас може знайти, завівши Валентина Подола, вікі-урок, відео-урок, як забажаєте. І вам відкриється найрізноманітніші її відео із доступом, як правильно редагувати Вікіпедію, як зареєструватися в Вікіпедії, якими мають бути правильні ваші статті. І от коли ви вже зареєструєтесь, звичайно, за тими настановленими, це можна зробити елементарно самому, чи це можна зробити елементарно за якимось іншим алгоритмом, який ви знайдете в інтернет-просторі. Вхід в систему. Бачимо ваш нік, який ви підбираєте відповідно те, що хочете це відкрити ваше ім'я, прізвище, хочете маскуєтеся. Залежно до якої роботи, чи взагалі вчителі стараються відкрито, якщо це вчителі чи відомі люди, реєструватись. Діти переважно маскуються, тому що потім їх важче знайти, зрозуміти, хто це пише, але і так вікіпедисти знаходять. Почали ми, як я сказала, з краєзнавчої роботи і вирішили наповняти матеріалами, статтями українську Вікіпедію. Почнемо з свого рідного села, з рідного району, з області. Бачимо реєстрацію, до речі, це дуже добра система, тому що вчитель, який організовує ці вікі-курси, він бачить, хто в нього написав вже яку статтю, він швидко може редагувати і виправити, бо зрозуміло, ми дорослі допускаємо помилок. А тільки можна собі уявити, скільки помилок буде у статтях наших вихованців. Але на помилках ми всі вчимося. І крім того, ми також почали з такої ще сторінки, кожен із нас заходив у Вікіпедії на сторінку свого рідного села, міста, де народилися, так? Знаходили дуже багато там неточностей, іноді не мирились з тим, що там написано, так бурчали собі під ніс і все. Думаю, сьогодні ви зможете навіть відкоригувати те, що там неправильно, на вашу думку, але як це відбувається, знову скажу пізніше. Мої вихованці почали з рубрики «Відомі люди» і на всі червоні посилання створювали статті про відомих людей села Коленя. Знову ж таки, не буду повторюватися, як будь-яка робота, вона повинна мати алгоритм. Я сама привикла до цього, до плану якихось дій, які мають бути логічними, які мають бути дійсно висвітлені послідовно. Тому кожен із нас складає собі той алгоритм роботи з обдарованими дітьми. Я його склала із дітьми-вікіпедистами, назвала так. Якою не тільки план подумала для своїх вікі-курсів, цього гуртка, але й навіть для кожної індивідуальної дитини. І от що в нас вийшло, я горда, тому що мої вихованці є авторами статей. У Вікіпедії це їхні статті, вивомі статті, вичитані статті без орфографічних і граматичних помилок. Ось вам, шановні філологи, яскравий приклад того, як можна роботу втілювати в таку форму роботи втілювати на своїх уроках. Звичайно, коли ми пишемо на краєзнавчу тему, це робота вже вчителя географії, будь ласка. І не тільки про таких людей з села Колендяни, але бачимо ми тут і відомого Марнуса нашого, вихідця з Росохача. І, до речі, статті про нього не було, хоча це дуже така знаменита постать. Якщо ти скажеш, що Вікіпедію редагувати просто, подумаєш, сіли, переписали, надрукували і написали, то
хай спробує сам. Це зробити. От перше те, що доводить те, що якщо нехай навіть написати легко, то потім зробити так, щоб твоя стаття, яку ти створив, залишилася цінністю на майбутнє, на роки, і її відомі талановиті вікіпедисти не видалили через те, що вона не має ніякої цінності, то треба, виявляється, ще її відвоювати. І саме учениця 9 класу, створивши статтю, написавши статтю про Володимира Маруса, першою так піддалася на такий обстріл вікіпедистів. Її статтю поставили на видалення. Ну і від собі дитина створила тільки що якусь роботу. Я вважаю це шедевром. І в Кривському центрі ми бачили, що там пишуть вже повідомлення про моя стаття поставлена на видалення. І бачимо за, і бачимо проти, все так, як під час голосування. І не просто за і проти, а ще й наводяться коментарі, чому цю статтю варто видалити, чому ця інформація для світу не потрібна. І найприємніше, найвідрядніше те, що коли ти бачиш цитати чи коментарі відомих таких вікіпедистів, які говорять, що треба цю статтю залишити, обов'язково вона має величезне національно таке патріотичне значення, таку велику цінність для українського суспільства, то тоді ти розумієш, що ти робиш правильну справу, і якщо ви зайдете сьогодні на сторінку за цим посиланням, то ви бачите, що ця стаття існує ось вже півроку, і не просто існує, а її поповнюють новою інформацією, світлиною, бо світлину учениця не завантажувала. Світлиною поповнили цю інформацію інші люди. Отже, це вона потрібна. Вона користується таким авторитетом в вікіпросторі. Ми теж не зациклюємося на собі, на своєму навчальному основному процесі, стараємося знаходити якісь зв'язки з іншими школами. Дуже добре ставимося, дуже позитивно ставимося до досвіду інших. Так, розинки з різних шкіл слідкуючи, вибираємо не тільки в районі, але й в області, в Україні. І працюючи в рамках українсько-польського проєкту «Класна школа», цьогоріч на різдвяні канікули ми запросили до себе в гості учнів і вчителів із Кам'янського, Дніпропетровщина. І саме обмінялися досвідом. Вони нам більше розказали про роботу класної школи, тому що ми теж в цьому проєкті вже другий рік, але у нас так не активно це розвинуло, наскільки розвинуто в них, в Кам'янському. А вони від нас слухали про досвід роботи в Вікіпедії. Попри те, що святкували Різдво, ще й працювали у Різдвяні свята. І що найприємніше, що вони не приїхали додому. З 28 по 31 січня в Україні проводиться така масштабна акція «Вікі-марафон». Марафон, саме слово говорить, хто напише найбільшу кількість статей. Тут дуже приємно, що на карті цього «Вікі-марафону» є наше село Колиняне, є місто, вибачте, Кам'янське, бо учасниками цього «Вікі-марафону» вже були ми і мали своїх таких друзів, яких ми надихнули на цю роботу у Кам'янському. А в нашій школі, звичайно, відбувся цей вікі-марафон із залученням як вчителів, так і учнів. І досить добра така робота в тому плані, що вже учні, якщо слухали, то саме з учня почали впроваджувати редагування Вікіпедії у нашій школі. Отже, тепер учні вже в січні місяці передавали цей досвід, і бачимо вчителям, вони вчили вчителів, як редагувати Вікіпедію під час цього вікі-марафону, і створили багато статей. До речі, такі найвагоміші, найактивніші і найбільшу кількість статей дві учениці Сніжана і Анастасія отримали відзнаки, сувеніри, подарунки, знову ж таки, ми вже сьогодні говорили, що для здорової дитини
крім похвали, треба, звичайно, ще якась така, нехай маленька, але відзнака речувам. Як не крути, ми десь там в серці, все ж таки меркантильні. І першими нашими перемогами і нашими такими вагоними відзнаками в тому плані, що ми робимо правильно, то що ми добре зуміли поєднати редагування Вікіпедії із навчально-виховним процесом, є відзнака, про яку вже сьогодні говорили, відзнака нашої Гургач Анастасії, учениці 11 класу, яка стала переможницею в номінації «Література» конкурсу «Об'єднаємося ж, брати мої». В чому оригінальність, на нашу думку, цієї роботи? Ну, перш за все, що це... Перш за все, це те, що робота була створена в такій креативній формі. Сторінки Вікіпедії розкривалися як фігурки оригамі. І також, що в якому плані науковість цієї роботи, в тому, що Анастасія, Гургач Анастасія, вона так і зареєстрована в Вікіпросторі, поповнила статтями Полі Винниченка українською Вікіпедією. Скажемо, що це відбувається просто, можливо і так, але це робота повсякденна. Навіть коли ми організовуємо екскурсії, організовуємо свою позакласну діяльність, то вже плануємо роботу не просто їдучи кудись на якусь екскурсію, відвідуючи то чи інше місце, а ми вже сідаємо своїми вікіпедистами і ми малюємо план, які на шляху до цього місця пам'ятки архітектури, визначні місця нашої мандрівки нам варто пофотографувати. Бачимо за роботою вихованців, які якраз і фотографують, вони вже знають всі особливості цих світлів. Для чого вони це роблять? Сподіваємося, що у вересні місяці Вікімедія, громадська організація Вікімедія, яка проводить конкурс «Вікі любить пам'ятки», буде бачити серед переліку пам'яток роботи і наших колегіанських вихованців. Ми зрозуміли, що треба до цього конкурсу готуватися заздалегідь, щоб вантажити найбільшу кількість світлин, тому стараємося використовувати кожну мить нашого життя, мандрівки, зокрема. Як залучити вчителів до цієї діяльності, скажете, випуски, бо настільки вже багато різноманітних заходів, різноманітних форм роботи пропонується нам, вчителям, і нібито вже через нас вчителі хочуть реалізувати всі задумані ідеї на рівні не тільки Міністерства освіти і науки України, але й держави, то в цьому вихід і в цьому відповідь теж є. Бо підґрунтям майстерності вчителя є знання навчального предмету. І саме через навчальні предмети, я вже наводила приклад, якщо вчитель якого навчального предмету, ми можемо впроваджувати саме так ці елементи редагування Вікіпедії. Ну і звичайне використання технологій. Майстер – це вчитель, який досконало володіє сучасними технологіями навчання і який найголовніше орієнтується в інформаційному просторі. Ми, як наставники своїх вікіпедистів, маємо обдарованих дітей, маємо розуміти і знати, що не вся інформація, яка є в інтернет-просторі, вона береться для того, щоб її взяти, скопіювати чи переписати у Вікі-статтю. Вікі-стаття – це стаття наукового рівня з достовірністю фактів. І вчитель, якщо в ньому буде такий учень, який буде вміти робити цю роботу, то, звичайно, нам буде деякій мірі стидно не дотягуватися до рівня учня. Тому волею не... Не волею, але ми змушені в лапках, це будемо в майбутньому робити. А коли вчитель, який вміє вчитися, то він обов'язково попросить свого учня, який швидше в цьому розбирається, щоб його навчити. Який може бути наш внесок? Можемо редагувати, удосконалювати статті. Ми побачили помилку, ми її тут же, готуючись до уроку, виправляємо. Ми можемо брати участь в
місяцях. Ми, до речі, зараз проходить тиждень місяць Тернополя, і ми теж активну участь беремо на рівні облдержадміністрації. Цей місячник проходить. Надзвичайно багато статей від педиста Микола Василевичко, відомий фотограф, дописувач такий активний проводить цей місячник, і є вже наші роботи. Якщо вчителі і філологи іноземних мов, будь ласка, перекладницька діяльність. Стаття з іншої мови перекладається учнем на українською мовою. І, будь ласка, форма роботи, яку ви оцінюєте, і дітині приємно, і зробили вклад світового значення. Віки курси, про які я говорила, так як ми організовуємо групову роботу, так можна організовувати якраз на фоні цих віки курсів роботу із будь-яких напрямків, які відбуваються у школі. Поповняти українські кисховища світлинами, теж про це говорила, і писати нові і нові статті. Про що писати? Справді, спочатку дуже важко орієнтуватися, бо що не відкриєш, все вже написано. Вводиться ще якесь прізвище, якесь пам'ять по архітектурі, і вже все ніби є. Насправді ні, все, що червоним, це все те, що ще потребує написання. Отже, щоб червоне стало синім, варто саме долучатися до редагування Вікіпедії. Обов'язково перевіряти, чи немає аналогів статей. Я вже говорила сьогодні, що ми мусимо бути такими активними, ми мусимо бути такими живчиками для того, щоб були активними наші учні, наші вихованці. І не знаю для кого, а для мене особисто приємно є те, що мою роботу відзначають, як напевно для кожного із нас. І дуже важливо, щоб передати це учням. Якщо дитина щось зробила, то обов'язково нехай її відзначить. Нехай їх значить на рівні шкільному, якщо відповідно районному чи обласному, не з величезним проміжком часу, коли вже все забувається, і вже не знає, за що ми отримуємо ту чи іншу відзнаку, ту чи іншу похвалу. Таким чином, знову ж таки, те, що ми на правильному шляху, вже про одну відзнаку я сьогодні говорила, але також маємо відзнаку обласного етапу обласного конкурсу студичерчої журналістики, де наша вихованка зовсім по-іншому представила, розкрила тему, що впливає на формування мовної культури людини. Нетрадиційно за таким алгоритмом жаргони, ненормативна лексика і так далі. А вона навпаки, що впливає на формування нашої культури? Редагування Вікіпедії. Написала статтю саме зовсім з іншим таким баченням. І учениця 8 класу, вікіпедистка Анастасія, взявши участь в районному конкурсі «Природничний до соборності України», отримала друге місце за твір «Україна починається з мене, бо я видавую Вікіпедію». Чекаємо на ще одну перемогу. Спробували цьогоріч представити роботу «Пізнана історія нашого краю» в формі старовинного альбому. Знову ж таки, пов'язавши з сторінками Вікіпедії, дослідивши, що наш вихід із села Колиндяни Йосип Шевлей надихнув якимось чином відомого всім Богдана Ігоря Антоновича на дослідження любов до лемківських говірок. Таку провели теж, я вважаю, наукового рівня роботу, і знову ж таки, доповнивши сторінки Вікіпедії, представили цю дослідницьку роботу у вигляді цього альбому. Стараємося всі знання, всі матеріали, всі накопичені, які має та чи інша обдарована дитина, представляти не лише на одному аркуші А4, а у папці, у її власному портфоліо. Де, до речі, перелічуємо не лише досягнення учнів, а й презентуємо роботу. Сьогодні ми мали можливість побачити цю роботу портфоліо учениці вікіпедистки Гурач Анастасії, де є і її сторінки з Вікіпедії, яка є справді робота, в чому вона полягає, і роботи на інших конкурсах. Тобто не лише перелік відзнак, але й за що ці відзнаки. Щорічно ми проводимо в школі такого шкільного рівня
конкурс «Фейерверк талантів». І вже знаємо точно, що на сьогодні є претенденти на нову цьогорічну номінацію. Крім традиційних хореографій, крім традиційних вокал, найкращий майстер-живописець, є також ще нова номінація «Вікіпедист рок». Рівень Вікіпедії справді виходить на такий державницький рівень. Ще міністр освіти Іван Вакарчук у 2010 році закликав українських науковців написати хоча б по 2-3 статті до українського сегмента інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Потім підтримав цю думку Сергій Квіт. Петро Порошенко і минулоріч взявся до цієї роботи Гройсман. І вже на основі їхніх пропозицій, звичайно, дуже багато обурень в інтернет-мережі, але з ким найлегше покерувати і ще й отримати якісний продукт? Звичайно, вчителям. І всім нам, я не знаю, думаю, що до ваших відділів освіти теж надійшла інформація, лист від виконуючого начальника управління про надання інформації щодо редагування Вікіпедії, щодо до роботи в Вікіпросторі. Ну, не знаю, на інші не теж стараємося активно реагувати листи, але на цей ми скажемо, що нам є чим звітувати. Ми маємо вже інформацію на цей лист, і ми гордість, що ми маємо інформацію не просто взяти, яка вже зі стелі, а таку продуктивну, якісну роботу, яку ми можемо представити в області. Тим більше, що пам'ятаємо, розуміємо, що українська Вікіпедія, на жаль, 16 місце в світі. Пам'ятаємо про те, що дуже багато сувенірів дарує нам громадська організація Вікімедія, цим залучаючи нас до роботи, тому варто, маючи відзнаку, працювати. І також розуміємо і знаємо, що це якийсь новий рівень, новий шабель нашій освітянській діяльності. А для того, щоб наші педагоги, наші учні області активно почали редагувати Вікіпедію, будь ласка, Ганна Іванівна дарує отакий посібник «Редагуємо Вікіпедію», де є перший алгоритм роботи у цьому Вікіпросторі. Дякую. Я ділюся. Психологічний супровід талантам вектор задає надію. Допомагає обдарованості цілісно розкрити. Тому Людмилі Львівні відвідуйтеся, бо тренінги постійно такі вона проводить, щоб талант з ним родитися. Доброго дня всім. Наша практична частина буде проходити у формі тренінгу. І я хочу розпочати такою цитатою, висновом про те, що генії не падають з неба. Їм потрібно дати можливість отримати освіту і створити умови для них. Для того ми, люди, котрі покликані працювати з найвищою цінністю, це з дітьми, повинні самі бути творчими, обдарованими, креативними. І недаремно темою сьогоднішнього нашого зібрання тренінгу буде особистісний творчий розвиток педагога з обдарованими дітьми. Ми всі розуміємо, що спілкуючись, зустрічаючись, ми, напевно, для себе створюємо якісь правила. І я хочу, щоб ви ознайомилися з правилами нашої роботи. Зачитувати їх не буду, тільки від себе додам. Прошу від вас толерантності, щирості, говорити від себе, розуміти один одного. І найперше, і найголовніше, позитивно бути налаштованими. Хоча я розумію, ми вже втомлені, але я думаю, що нам буде цікаво, тому що це практична діяльність, а вона завжди цікавіша, хоча нехай мені вибачать від теорії. Тому що все добре, трохи, але практика, вона, мені здається, більш цікава і корисніша. Хоча без теорії не нікуди. Отож, зустрічаються двоє, і для того, щоб ця зустріч була ефективною, потрібно познайомитися. Ми зараз вам
вами познайомилися, я почну з себе. Яким чином? Ми називаємо власне ім'я, називаємо, що ви цінуєте в собі, називаємо, що любимо найбільше робити, і згадуємо людину з таким самим ім'ям. Винахідника, філософа, мудреця, письменника, ту, хто є для вас, напевно, чимось таким особливим, і кажете, чим є ця людина для вас особливою. Попрошу дотримуватися правил лаконічно, чітко і швидко, щоб ми оперативно справилися. Мене звати Людмила. Ціную в собі, напевно, найбільше комунікабельність. Люблю на даний час вишивати бісером. Згадую артистку, актрису, яку звати Людмила Гурченко. Для мене вона особлива тим, що це сильна, творча людина, яка досягла успіху в своїй сфері і зробила все для того, щоб стати популярною і самореалізуватися. Так, я почну, не знаю, з якого боку краще нам. Давайте від Антоні, не мого директора. Вставати не треба. Не треба, ви вимушено, спокійно. Мене звати Лідія. Я найбільше ціную в собі, а може трошки воно мені шкодить, це доброта моя. Напевно, для мене шкодить, а я ціную це. І вважаю, що добра людина має переваги в цьому суспільстві. Я з ім'ям, ви тільки сказали, такої людини, яка є, згадала тільки Ліду Кирилу, нашу колишню вчительку і мою колегу Ліду Матяніну. Мене звати Світлана. Ціною в собі вміння знаходити щось нове, відкривати все нові і нові якісь сторінки і прагну до цього нового, залучати своїх вихованців і колег. Зараз захоплююся борщівською вишиванкою. І сподіваюся, що дуже швидко зумію реалізувати ще один шедевр. Та людина, з якої я беру приклад, буде дотична моє ім'я з літери С до її прізвища. Це Сковорода, бо саме на його мудрих афоризмах вчуся жити і саме до його мудрих висловів прислухаюся у своєму повсякденному житті. Дякую. Дуже дякую. Наступне. Мене звати Інна. Асоціюю своє ім'я своєю першою вчителькою, з Інною Григорівною. Вона була своєрідним поштовхом до вибору моєї професії. Люблю подорожувати, люблю життя в собі, виділа би рису відповідальність. Мене звати Ольга, в мене риса також доброта, якою може і користуються інші, але я вважаю, ця риса моя. Також стараюся такою бути, понад усе люблю співати, вишивати і асоціюється в мене з Володимиром Михайловичем Гнатюком. Я є, люблю його коломийки, етнограф, фольклорист, всім нам відомий, я з його родинного села, села Велеснів. Всіх запрошую в наш музей. Дуже приємно. Наступне. Дякую. Мене звати Оксана. Риси, мабуть, які ціною в собі, повторюся, може якась доброзичливість. Мабуть, всі зараз це тільки згадають. Що люблю? Люблю читати, пізнавати щось нове, тому сьогодні надзвичайно приємно тут перебувати в вашій компанії. Ну, відома особистість своїм іменем, думала, згадала Оксану Білозір. Мабуть, відома людина, відома артистка, яка досягла висот, і, можливо, нам всім треба прагнути в чомусь дивитися таких успіхів. Дякую. Доброго дня. Мене звати Богдан. Ціну в собі, перш за все, це бути чесним, перш за все перед собою. Займаюся багато чим. Люблю мастерувати. Останнім часом приносить вчинистим. В Богдані багато дітних було. Звичайно, що Богдан Хмельницький. І оцінність, це схоронність, змушність і так далі. Привіт, я ще одна Ольга. Так, ну, найбільше, напевно, відповідальна, так вважаю я. Ну, і моє кредо довго сам вчись, коли хочеш навчати інше. Багато чого люблю. Ну, останнім часом люблю просто тишину, сидіти на природі.
і помилуватися тим життям, яке нам Бог дає. Ну, а серед тих славних Ольг, то так на думку впала і княгиня Ольга, і Ольга Кобиляйська, ну і славнозвісна наша Ольга Сумська. Ну і в кожній з них, так як в мені, є, напевне, щось своє неординарне і особисте. Дуже дякую. Доброго дня. Я Ярослав. В собі ціную насамперед чесність. Захоплююся квітникарством. Можливо, це пов'язано з тим, що я їм заступника виконую в школі, ще займаю посаду ще вчителя біології. Ну і людина, з якою асоціювалося моє ім'я, та з його чомусь я не можу знайти в своїй голові. І чого, можливо, до кінця все-таки з кимось себе асоціюєте? Дякую, будь ласка. Доброго дня, мене звати Оксана. Мала більш такі риси, напевно, мені притаманні і десь в відношеннях з оточенням теж стараюся бути відповідальною, вимогливою, чесною, щирою у відносинах, доброзичливою. Хочу сказати, що таке треба теж бути чесним перед самим собою, і ти побачиш чесність в інших, хто перед тобою. Ну, звати Оксана, я більш таке мені ім'я, яке дійсно спалося, Оксана Пекун, тому що я дуже люблю співати. Я і в Церковному хорі, і в Свійському, як ми кажемо, хорі. У нас хороший такий керівник, може, знаєте, Іван Іспінський, у нас теж презентує на різних конкурсах, і на легких чинень, і на бандуристах, і так далі. Ми побували Оксани Пекун на студії в Києві. Тому та людина, яка не тільки цінує пісню, пропагує, а вона є в Вікіпедії усією Україною, тому що на ті містечка, села, де живуть прості люди, вона їх доносить всій Україні. Тому я теж захоплююся її талантом, і не тільки її, але найбільш так от хотіла про неї сказати сьогодні. Дякую сьогодні всім, хто так представив, знаєте, я захоплена і дуже рада, що бувала. Моїм прикладом для мене є моя вчителька Тетяна Володимирівна Витяглавська з заводської школи мистецтв. І я дуже їй вдячна за те, що вона мені допомагає в тому, що я хочу десь поступити, і вона мені виправляє мене в деяких помилках. І я люблю на скрипці і собі, напевно, ціную чесність і справедливість. Молодець. Мене звати Жанна. Ціную в собі відкритість, доброзичливість, люблю відкривати щось нове для себе, люблю подорожувати, люблю нові знайомства. Своє ім'я асоціюю, ну я вже так думала, вам трошечки, ви маєте більший вибір, ну і в мене Жанна Д'Арк. І щось у цьому є, тому що я привикла відповідальність брати на себе, так що. Дякую. Будь ласка. Доброго дня, мене звати Марія. Ну, найбільше, напевно, ціною в собі це стриманість і старатися робити добро людям і пам'ятати добро, яке мені хтось колись зробив. Ну, погано щось стараюся забувати. Моє життєве кредо, напевно, вік живе, вік учись. Дуже люблю пізнавати щось нове і ділитися з тим новим, з кимось ще. Ну і також вільний відроботний час захоплююся вишиванням крісером, люблю квіти. А ім'я моє досить поширене і чомусь ніяк не можу пригадати нікого. Нічого страшного, але ви думаєте? Так, я думаю, я в пошуку. Зате дуже такою особливою для Володимира для мене є Ліна Костенко. Я захоплююся її поезією, її творами. Ну, шкода, що я не Ліна. Все, дякую. Доброго дня, мене звати Світлана. В своєму житті найбільше цікавиться. От я дуже люблю тварин. Особливо котів. Це для мене щось особливе. Також люблю дуже квіти, вишивати бісером, взагалі рослини. І з іменем своїм,
перше, що мені впало в думку, це одна з моїх вчителів, Світлана Павлівна, що мені цікаве імпонує і врівноваженість, і така толерантність. Дякую. Доброго дня. Я Ольга. І я в собі, ну так, сама ціную, може, я вважаю, не дуже це є, дехто мені закидає все на долі, це вміння бачити в інших добре начало. Тобто думати про людину краще, ніж деколи вона є. Кажу, що це не долі, бо часто людині, ну не часто, але буває так, можна поманитися. І думаєш про неї краще, ніж є. Але я не вважаю, що це є погано, тому що це є легше знайти спільну мову, і коли налаштовуєшся на позитив, це є дуже добре. А з ім'я мені пригадалося чомусь ім'я Ольги Кожевської. Її царівна, її такий опис цих характерів дуже глибокий. Я собі так згадала. Дуже дякую. Мене звати Ларіса. Ну, я вважаю, що у мене така риса – це готовність до співпраці. Так як я заступник директора, то до співпраці з своїми колегами, до співпраці з учнями. І коли згадували ім'я, то саме перше це, звичайно, Леся Українка, наш геній, і акторка Лариса Удовиченко. Дуже мені подобаються фільми за її участю. Моє захоплення – це квіти, квіти лагідна посмішка природи. Це захоплення мені передалося від моєї мами, мами біолога. І ще я хочу сказати, що моє кредо – це бути чуйною і доброю. І тоді завжди між людьми будеш себе почувати затишно. Дякую. Мене звати Оксана. Чого я згадала з таким іменем, це Оксана Байрак, відома кінорежисер, жіноча логіка, їй належить. Ну що хочу сказати, чим я займаюся? Перше, я люблю свою професію. Вчитель, заступник директора, я люблю свою професію, вчитель німецької мови. Займаюся трішки перекладацькою діяльністю, а ще хочу сказати, що я пишу вірші. Так, дорогий комісар. Пізніше, так, пізніше. Якщо хочете, можна зараз. Читати? Ні, скажу. Важко дозволу. Добре. Ось такий актуальний, скажімо, сьогоднішній день. Вже березень, та досі сніг іде. Вкрива багряні пелюстки тюльпані, що незнайомість у руках несе коханій дівчині, сестрі, а може мамі. Коханим ми несем тюльпані ці, а матерів частенько забуваємо. Говорим, що такий шалений світ хвилини вільної для матері немає. У повсякденних клопотах земних все ж пам'ятаємо, нас чекає мати. Бо тій юначе, що дала тобі життя, повір, потрібно зовсім небагато. Хвилина ніжності, хвилина доброти, лиш мить терпіння і трішечки уваги. Щоб був щасливий в цьому світі ти, і щоб на старість не зазнав зневаги. Я вважаю, що моє ім'я є ніколи рідкісне, зустрічається воно досить таки рідко. В собі ціною такі риси, як доброта, чуйність, справедливість. У вільний від роботи час люблю вишивати, люблю готувати, куховарити. Дякуємо. Асоціюєте себе з ким чи з чим? Асоціюю себе з таким іменем Руслана Лежичко. Більше не знайшла. Дуже добре, дякую. Я Марія. Ціную в собі відкритість і доброту, хоч вона мені деколи і шкодить, може навіть. Люблю у вільний від роботи час, дуже тишину, спокій, слухати музику, українську музику. І так як я, в мене теж дуже поширене ім'я, але мені подобається і взагалі і все українське, і, як я сказала, українська пісня, і я собі вважаю своїм кумиром Ніну Матвієнко. Дуже дякую. Чоловік у вас учасник семінарів? Так. Я дітей опущу, тому що потім буде завдання трошки. Ну, мене звати Руслан, найбільше собі ціную це чесність і справедливість. Люблю подорожувати і подорожую дуже багато, подорожую вже по Західній, так як я геолог по Західній Україні, то фактично. А скучливо я собі ціную це ціль. Іти до цілі старки. У мене на меті в квітні місяці подорожувати це, побувати в замку Люберта і Скрипче. Я планую, що я це зроблю з дітьми. Ну, а з ким асоціююся, то я не можу сказати ще.
Нічого, до кінця 17 років не визначено. Зараз ми з вами для того, щоб розвивати в дитини схильності, обдарування, задатки, ми повинні найперше певно пізнати себе, які ми є. Людей поділяють на групи правших і шурих. Ми зараз з вами визначимо, хто ми є. Я вас попрошу взяти руку і отак схрестити в замок. Схрестили. Який палець якої руки є зверху, та є і рукою провідною. Отак, отак. Спробували зробити позу наполеона. Яка рука буде зверху, кисть руки, та є у вас провідна рука зверху. Ще інше. Візьмемо ручку, тому що пальцем не культурно. Візьмемо ручку і виберемо собі мішень. Ну, не на мене. Виберемо собі мішень. Отак. Ручкою. Вибрали ми собі мішень, наприклад, і обома очима дивимося. Зараз спробували закрити праве око, а лівим дивимося. А потім закрили ліво. Якщо у вас мішень змістилася в правий бік, значить у вас права півкуля провідна. Якщо в лівий, значить у вас ліва півкуля провідна. І кінцевий результат, останній досвід. Пробуємо порахувати, і куди наша рука буде спрямовувати. Право чи ліво, та провідна рука, буде різняти ліву, її ваші провідна рука. Зараз результатами досвіду, за функціональними особливостями кореголового мозку, групи є правші і шурі. І результати ось такі. Розумові згідності переважають більше у правших, ніж у шурі. Логічний стиль мислення у правших, конкретний образний у шурі. Хочу зазначити, що до 20 років кора головного мозку є пластичною, і ми можемо в дітей сформувати або один напрямок, або інший, якщо в дитини є ознаки до цієї обдарованості. Якщо з цього немає, то відповідно ми будемо спрямовувати нашу діяльність туди, куди ми побачимо схильність дитини. Наступне. Якщо ви побачили, у вас розбіжності були. Ви і так. Це означає, що у вас є задатки і до одного, і до іншого. Важливо було у вас в певний етап життя спрямувати, і, можливо, просто життя у вас так склалося, що ви вибрали одну сферу діяльності. А можливо, якщо б хтось працював з вами, ви могли бути зовсім іншими людьми. Або і так непогано. Так. Зараз я вас попрошу, в кожному вас на стільчиках є зірка. Бачите, підірвали її. Вони цілий час вас відтримують. А ваші вони просто не шукають. Так, ваш, прошу, що я попрошу? Кожен з вас протягом всього семінару чує термін «обдарована дитина». Кожна виникає якісь асоціації. Якщо слідувати визначенню, обдарована дитина – це дитина з яскравими, очевидними, іноді визначними досягненнями. А часом ці досягнення можуть бути внутрішніми мотивами до певної діяльності. Я попрошу вас зараз написати одне твердження, які асоціації вас викликає обдарована дитина, що для вас є обдарована дитина. Може бути одне слово, може бути речення, може бути слово сполучення. От асоціація, обдарована дитина, що вам перше складає на думку? Швиденько, і зараз ми... Ми, як правило, на тренінгах не практикуємо, щоб тренер ходив.
Ми просимо самих підходити, тому що людині вийти на середину трошки інша ситуація йде до роботи. Яка розвиває найбільшість і наступає свій Я шкодую, відходжу на вас. Так, озвучу. Тепер я попрошу чоловіка, оскільки він певно є. Через те, що він всіх зал, то я попрошу зараз вибачити всі ланки. Так. Вони так в шумі не побачили і не відчули. Так, ходіть коло мене. Так. Отже, хто в нас є обдарована дитина для нас? Для тих, хто сьогодні зібрався тут. Будь ласка, озвучує. Так, обдарована дитина це. Обдарована дитина це талант. Обдарована дитина це зірка. Це творча, завзята, заспрямована. Це знаюча. Самодосконала. Далі. Вираження свого таланту. Це людина, яка любить те, що вона робить. Це творче. Знов талант. Це індивідуальний. Знов талант. Дитина, яка розвиває свої здібності, не. Не закопує свій талант у землю. Не закопує свій талант у землю. Далі. Нестандартна. Нестандартне мислення, нестандартна дитина. Нестандартна. Вирішення завдання. Креативна. І що хоче? Недопитлива і неслухняна. Дуже дякую за допомогу. Отже, як бачимо, що сьогодні ми створили не те, що образ, а уявили собі, якою має бути обдарована дитина. Ми всі в своїй свідомості, в своїй голові уявляємо собі, хто це такий. Це є оригінальна, креативна дитина з особливими задатками, здібностями. І нам все треба робити для того, щоб дитина у Всесвіті не загубилася, щоб ми змогли цю зірку її сяйво підтримати і робити все для того, щоб дитина не згадувала. Ми повинні знати про те, який вид обдарованості має дитина. Вже визначалося, що є 6 таких визначних. Це інтелектуальна обдарованість, це є академічний вид, художній вид, креативний, це є спортивний і лідерська або соціальна. Для того, щоб ми дуже добре працювали, ми повинні бути обізнані в цих видах. Я зараз попрошу кожну із груп, оскільки в нас є 4, дуже шкода, не 5, то я 2 проаналізую сама або зачитаю. А решта ви витягуєте один з видів обдарованості і коротенько, однією тезою, що ви під цим розумієте, яка це обдарованість. Так, витягую. Яка вам подобається? Це в нас Олександр. Це ви групи. Так, трикутник іде. Трикутник до Василя. Добре, що я запам'ятала ім'я, та й тепер оперую. Оля Гайтяна, вона вибирала. Що ми? Мусите самі інтелектуальні. І велика вибрана. Що це є? Так, а ви ж вибрали свій. Викладала. А коло в нас, ви вся кубка працюєте. І хто щоб розлишився? Так, зі хто готовий? Хто готовий? Молодці. Уявіть собі, що обдарованість – це повітряна куля. В нашому випадку, він ще повітряна куля, вона наповнена певною речовиною. В нашому випадку наша обдарованість – це наповнення схильностями, задатками, здібностями. Ми зараз цю повітряну кулю сформуємо. Отже, перше я даю слово зевзагам. Вони говорять про яку? Значить, дивіться, в нас креативний вид. Ну, ми вважаємо, що це нестандартне вирішення питання, ситуації. Отже, вихід. Така думка, яка, можливо, не є такою традиційною, там вирізняється. Так, ще. Креативний. Підхід. Творчий.
творчі. Сміливі сідають в такому розумінні, що щось таку думку висловлювати, що вона не є такою традиційною і прийнятною, а от власне щось таке, що... Особенно. Дуже добре. Молодці. Зараз я не можу відкрити. Наступні. Хто готовий? Я лідерство. Соціальний. Від обдарованості. Це діти старости класів. Це діти, які мають організаційні здібності, це творчі особистості, бо якщо він не був творчою особистістю, він би не міг за собою повести людей. Так, якщо так, наступне. Це промоторний, спортивний. Так, це наполегливість. Наполегливість у змаганнях, постійно над собою слідкувати. Цілеспрямовані. І добре здоров'я мати, тому що витривалість. Якусь вершину. Так. Інтелектуальний вид. Так, слухає. Ну, зі сторони розвинений повинен бути. Так? Ще. Енциклопедичний багаж знань повинен бути. Ну і цікавість розмови. Так. Коли ми будемо знати види обдарованості, коли ми будемо обізнані в тому, наскільки ми розуміємося, чому саме дитина має схильність до того чи іншого виду, оскільки ми побачимо її схильність до того чи іншої діяльності, це вже ознака того, що дитина, напевно, має щось у собі, яке дещо можна його розвинути. І найголовніше наступне, що настільки ми можемо розвинути дитину, а важливо те, наскільки ми зміємо знайти підхід до цієї дитини. Якщо ми говорили про пробитильну кулю, сама куля, вона не полетить. Має бути механізм, який допоможе цій кулі злетіти. Цей механізм знаходиться в повітряній кулі у кошику. А для дитини, для нас, це механізм батьки, дошкільні заклади і вчителі. Оскільки ми є вчителями, людьми, які працюють у школі, то я дуже би хотіла, щоб ви сьогодні з вами поговорили про обдарованих і талановитих дітей і взяли з цього кошика по два твердження і сказали, що саме ми маємо зробити для того, щоб розвинути дитину. Оскільки якщо ми не будемо провокувати цей механізм, наша повітряна куля ніколи в світі не злетить. Так, вибираємо собі два твердження і просто проаналізуємо їх. Чому саме так? На групу по два. На групу по два. На групу. Мам, не знову. Давайте ще раз. На групу по два. Мам, найменше. І ще одне, бо там по три, але по два. Нічого страшного, не бійтеся. Так. Оскільки ви велика група, беріть три. Які, на вашу думку, причини пізнього виявлення таланту? Напевно, в нас не створені такі були умови, такі соціум, такі, які би дозволили таланти виявити. Я ж не кажу, що, можливо, там і батьки не побачили в ранньому віці нахили. Але, власне, до чого я веду, теж хочу навести приклад, що ну, вже наша учениця, яка раніше закінчила школу, як завжди вибір професії, що і там така династія, що бабця була адвокатом, мама, і дуже хотіла, щоб та дівчинка та йшла по тій лінії. Ну і дитина тут така була невизначена, вона бачила, що це не її. І просто в 11 класі з ними якраз таку п'єсу «Рано чи рано хутрі біля дикань». І вона зіграла в тій виставі «Ну чорти, але та мама ціла слухала, ви бачите, ваша урочна артистка». І подивіться, вона зіграла. Це було ключове слово. Та дитина пішла в певний університет, вона закінчила акторський відділ, і нині вона вже дорогобичі актор, і початкуючи, але вже грає основні ролі. От я кажу, була одна ситуація, яка, напевно, змінила все її життя майбутнє. Тому, власне, треба створити такі умови, які б виявили той талант, і пізня... Обов'язково створювати умови для того, щоб дитина самореалізувалася. Так, дуже добре. Наступ. Ну, в мене таке питання. Які риси особистості сприяють творчості? Ну, на мою думку, це працьовитість і відповідальність. Це таке... На вашу думку? Можливо, хтось має доповнення. Що стимулює творчість? Результат.
Що у вас що стимулює? А які риси характеру стимулює творчо? Можливо, ви хочете сподобати? Я думаю, якщо вони відповідають певне середовище, то теж клітки, які вона хоче наслідувати. Тоді вона побачить, хтось там гарно співає. Позитивний приклад. Чого дитина має право? Позитивний приклад тому, або викати асоціації з якимось тим знаковістю, до якої не прагнути. Так, я не все за життя такого. Так, у вас все? Чи у вас ще? Так, ні. Так, наступні. Коли? Як розпізнати дарованого за зовнішнього? Це важливо. Ну, це надзвичайно важко, я думаю. Ну, важко. Зовнішність часто оманлива. Але я хочу сказати, я тільки зайшла і Таню побачила, я вже так знаю, вона називається. Ну, я подумала, що така є скрипачка. Ну, і відпадала. Ну, є щось таке в поведінці, в зовнішньому вигляді. Таке, що людину, ну, певні люди, які займаються на музичних інструментах, відповідно, видно по їхні пальці, їхні руки, їхні манери, вони видають, що це так, людина це дитина, яка є не одинакова і вона є оригінальна у всьому. Наступне. Я би ще до цього додала, за зовнішність. Вони часто є така категорія, вони бувають розсіяні. Вони бувають з незав'язаними шнурками, вони бувають вони не пристосовані до життя. Це така риса є. Порушниками дисципліни, можуть бути дуже великі люди, ми дуже вони, можуть. Вони я не знаю, коротких риса також є. Наша, як тільки можна особливості поведінки дорогу дитини, ми порадуємо наполегливість і зосередженість на особливому виді діяльності. Вони не забуджено. І ще мотивація дитини. Якщо є бажання працювати, в мене син дуже хотів навчитися грати на гітарі. У сьомому класі він сидів за інтернетом. І він шукав уроки, він навчився грати більше як трошечки як за рік, він проти участь в конкурсі по дитячому училищі. Ну так, наскільки він написав, але сам навчився на рівні так і дітей, які грають в школі. Дитина до мотивації, він 3-4 години сидів. Установку дитині треба обов'язково. Це він любить, йому подобається, він зараз підбирає нас, наприклад, на службу, на будь-яку, ну, на піаніно, на гітарі, потім до мене. Дуже добре. Ще є одне. Прощано, як педагог має співпрацювати з сім'єю обдарованої дитини? Ну, на нашу думку, він має співпрацювати на таких засадах партнерства, бо найчастіше саме в школі вчитель виявляє цю обдарованість. Він, ну, часто мама може і не здогадуватися, наші батьки зараз дуже такі зайняті своїми проблемами, і часто батьки можуть навіть не знати, що в дитини є ті чи інші здібності. Це є робота педагога, повідомити насамперед батькам. Обов'язково має бути співпраця педагогічного колективу, батьків, учнів, для того, щоб дитина могла самовиразитися. У нас дуже є багато вправ, але я їх опускаю, але одну вправу я дуже хочу з вами провести. А ти це знаєте? Ні, ви маєте сама. Кожна група витягає собі назву. Я зараз скажу, що це буде. Так, бізнес-стайк. Ваше завдання яке? Зараз в кожній групці я роздам хустину. Ви повинні за допомогою цієї хустини, ми зараз побачимо, наскільки ви творчі, креативні, наскільки вам легко виконати завдання, яке ми часто ставимо перед дітьми. Закрутити хустину так, що буде відповідати на ті стільки, що я вам роздам. Ви стаєте, озвучуєте, що ви витягнули, чи відповідаєте образи. А якщо так, що ви як відповідаєте, то як? Значить, закручуєте, а він знімає. Василь фотографує і закручується. Або він вас закручує. Я йду, щоб часу не забігнути. Я сама Я тут для снів, а не для тебе лиш. І просто ось, і щоб була красива.
Ні, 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 ні
хотіла додати, це вже із спостережень, що, із спостережень, із досліджень, які ми проводимо. Ліворуки, вони естетично налаштовані. Це вже і наукою доказано. Ми проводимо дослідження співпраці з Інститутом обдарованої дитини, і там є таке запитання, такі дослідження. І я переконалася, в нашому місті є єдина в області обласна школа мистецтв. Тому я знаю, де на Медові, там навіть власне мистецькі дисципліни ходить навчаються. І коли мені доводилося сидіти на уроці, то із 20 учнів 15 ліворуки. Так, 15 ліворуки. І зайнятися вас троє дітей. А я знову перевчити. Вчасно побачити нас і сприяти ліворуки. А якщо перевчити, як я свого почала не можна перевчити. А я свого перевчила на праву руку, не до мене кажуть, нас не позробили. Не можна перевчити. Наступне. Обдаровані діти характеризуються порівняно високим розвитком мислення, тривким запам'ятовуванням навчального матеріалу, розвинутими навичками самоконтролю в навчальній діяльності, високою працездатністю. Ми вважаємо, що це реальність. Так, ви вважаєте. Воно насправді так, якщо дитина обдарована, в неї можуть бути ці якості, але якщо вона має обдарованість не, наприклад, до логічного розуміння, до наукового, то тоді в неї цього не буде. Це відносно ситуації. Так, це вже залежить від вузької спеціалі, від туди, куди ми направимо дитину. Якщо дитина має схильності до інтелектуального виду, тоді це буде її власне. А так, то що є міф? А якщо вона є креативна і хоче, то тоді це буде міф. Треба уточнювати. Так, наступний, Світлана. Так. У нас така теза, всі діти обдаровані. Я вважаю, що це реальність, тому що ми сьогодні зібралися для того, щоб цю тезу донести. І з таким внесеним настроєм, наставників обдарованих дітей, додому і відкривати в кожній дитині справжній талант. Так. Як бачимо, ми маємо повітряну кулю. Для того, щоб вона злетіла, ми вияснили види обдарованості. Ми зрозуміли, який механізм всередині, що там мають бути вихователі, мають бути батьки, мають бути вчителі. Але для того, щоб вона злетіла, їй потрібно скинути баласт, правда? Тобто в роботі з обдарованими дітьми є методи і прийоми, які є неприйнятні. Я хочу, щоб зараз кожна група буквально по одному твердженню сказала, що не можна робити у роботі з обдарованими дітьми. Що вчителям. Що є неприйнятним методом і прийомом у роботі для того, щоб ця куля злетіла? Так, будь ласка, хто готовий? Що не можна? Будь ласка, по порядку. Так, заставляти чи не виходити. Так, тільки такий, толерантно, не перебиваємо і по черзі. Будь ласка. Ми сказали, змушувати його робити те, що він не хоче. Так, дуже добре. Наступне. Занадто багато хвалити, щоб, може, не зазнався якийсь. Дуже добре. Наступне. Але і хвалити дитину треба. Що не можна? Треба, але не занадто. Нам не треба бути халатним у своїй роботі. Треба бути відповідальним. Ще? Показати приклад позитивний, що прагнути до вищого, до більшого в тій своїй обдарованості. Метод прикладу позитивний. Дуже добре. Ми включимо Людмилу Руслановну. Я 4 визначила тези, які є неприйнятними. Я не буду їх перечитувати, ви перечитайте. Дещо ми вгадали, дещо ми, можливо, для себе візьмемо. І ті прийоми і методи, які є неприпустимими, їх бажано у роботі з обдарованими дітьми не використовувати, тому що це приглушує емоційний стан, це дитину робить, приховує її обдарованість, робить дитину впевненою, закритою, замкненою. І це говорить про те, що дитина не зможе самореалізуватися. Здавалося. Вже ми все зробили. І створили полю, і знайшли механізм, і скинули баласт. Але нам треба знайти той вогник, ту людину серед тих всіх, який не зумів запалити цю дитину, щоб вона злетіла. І я недаремно його зобразила зеленим кольором, тому що колір зелений – це життя, це захист. І саме ми, вчителі, маємо стати тим вогником, який запалить обдаровану дитину. Саме тією людиною ми маємо стати, яка розкриє повноцінно, дозволить дитині реалізуватися і в майбутньому стати успішною. І на сам кінець ми зробимо все для того, щоб наша куля злетіла. І хочу закінчити притчею, яка буде висвітленням того, що саме ми є люди, які творимо нашу дитину, які розвиваємо і які
робимо все для того, щоб дитина в майбутньому стала тим, ким має стати. Якось зустрілися музичні інструменти. Сопілка, скрипка, контрабас, труба і саксофон. Почали сперечатися, хто з них найкраще грає, хто з них найкращий у своїй майстерності. Сперечалися до тих пір, поки почала звучати, не включається, поки почала звучати музика, яка просто ранила вуха. Неможливо було це слухати. І тут з'явилася людина. І одним помахом руки зупинила це жахіття. І сказала: люди, інструменти, вам потрібно прислухатися один до одного, чути один одного. І тоді у вас вийде дуже гарна мелодійна музика. Вони так і зробили, прислухалися. Людина знову зробила один помах руки, і утворилася чудова музика. Всі почули смуток скрипки, ліричність саксофона, ніжність сопілки, урочистість контрабаса і оптимізм труби. І ми, та як та людина, майстер своєї справи. Ми дійсно маємо бути майстрами, а діти – це наші інструменти. І ми повинні все зробити для того, щоб ця чудодійна гармонійна музика заграла так, щоб її хотілося слухати. Щоб наші діти, закінчивши школу, вийшли тими людьми, про які ми мріємо, про які мріють наші батьки, яких ми хочемо бачити в своєму житті. І як сказав Ушинський, учень – це не посудина, яку треба заповнити, а вогонь, який треба запалити. Нічого страшного, там мала бути музика. Я хотіла, щоб була така атмосфера гарна. Ну нічого, не вийшла атмосфера. Так що я вам вважаю, і якомога більше зробити все для того, щоб розкрити якомога більше дітей з їхнім обдаруванням. Прислухатися, розуміти, бути толерантними, щоб наші діти були успішними і задоволеними в своєму житті. Дякую за увагу. Я просто в захваті, шановні чорткичани. Мені шкода, ви вже виросли з обласних семінарів. Вас показати в Україні, повірте мені, те, що я кажу. Спеціальні програми телебачення, то можна показувати. Так, навіть телебачення, так. Я вже подумаю, що це, можливо, можна би було і онлайн з іншими областями, особливо східними областями нашої держави. Ми маємо показувати себе, ми маємо що показувати. Ви молодці, ви просто настільки гідно представили не свої школи, не свій район, ви область представили. Ви показали творчих дітей, які у вас розумні дітки. Творчих учителів і творчих методистів. І це все настільки взаємопов'язано, це настільки все доповнює. І настільки цікава нестандартна форма у вигляді методичного бенефісу. Ось, так що вам велика повага і подяка. І я би хотіла, щоб зараз, якщо не кожен, то хтось із вас обов'язково, тому що має бути зворотній зв'язок, хто ви із присутніх хотів би сказати своє слово про побачення. А ви переконані в тому, що ви приїдете у свої райони, ОТГ, у свої школи і поділитеся із тим, що ви сьогодні побачили і почули. Ну, почну з вас, Оксана Миколаївна, знаю вас давно, це Великогаїлецька ОТГ. Ось, прошу, Оксана Миколаївна. Так, з місця можна. З місця, так. Ну, надзвичайно приємно було сьогодні бути там в тому семінарі. Тим більше, що ця тема мені близька, тому що не це останні попередні, як я була на курсах, то якраз і писала проєктну роботу про обдарованість. І школа наша велика в нас, ну, в нашій громаді, бо наша громада, трошки так скажу про себе, 14 шкіл, вони 3 середні школи, 1-3 ступеня. Наша школа найбільша, навчається 352 дітей. Ми біля міста зразу, великі гаї, якщо східного масиву, перше так, село, це орієнтується, приміська школа, дуже багато дітей. У нас і в місті навчається 150 дітей, що ходять в місто. І якраз, що по сьогоднішній темі обдарованості, то якраз, якщо десь виявляють батьки ту обдарованість, то тоді вже забирають до міста. Це, з однієї сторони, добре, з другої сторони, ми тоді втрачаємо таких обдарованих дітей. Тому що, от, побачив, до 7 класу, з 8 вже в ліцей, вже в коледж. І таким чином дуже багато нас тих ходить зі школи і якраз у школу мистецтв, для того, щоб ті якраз обдарованість таланти розвивати. Ну, а ми, вчителі, теж стараємося з тих дітей, що маємо, ми їх маємо дурно ловити, теж, як кажуть, ліпити оці таланти, ті зірочки, які тут писали. Маємо одного такого хлопчика,
що він дійсно тату поезію читає, що так як десь і казав, знаєте, що він має для тих людей, які його не знають, ну навіть дивакувато виглядає. Наскільки він тим приймається, наскільки він це вміє продавати. Я сьогодні лише можу щиро спасибі сказати тим людям, які так презентували. Я хочу сказати, що це питання дуже актуальне, і якраз зараз і наш голова сільський, бо наш ОТГ, але на базі Гаїв, бо це найбільше село, таке приміське і така інфраструктура велика, то якраз і проводять по всіх школах зустрічі з молоддю, тому що за молоддю це майбутнє цих громад, які створили, і як кажуть, і розвиток, і так далі. Тому була дуже цікава зустріч недавно, якраз на базі нашої школи з лідерами жнівського самоврядування, як там вже по темі. От вони навіть так, що не хотіли, щоб хтось був вчителів присутній, тільки от власне представники громади і судно діти. Бо вони інколи думають, що можливо вже як є вчителі, діти вже щиро не скажуть. Але діти дійсно лідери самоврядування висловили свої цікаві думки. І після того, бо я і члена конкому, було таке прийнято рішення на сесії вже, правда, про те, що на одного учня на кожну школу, ніби та як преміальна, до 100 гривень умовно, але діти будуть розпорядниками тих коштів. Так, у нас є 352 дітей, ми будемо мати 35 тисяч, скажімо так. І, власне, сказано, що б ви хотіли в школі зробити такого для самоврядування, що воно тільки є ваше. Ну і діти з кожної школи думають, щоб не вчителі керували, не директор, не завуч, а суто діти, які створюють проекти і так далі. Це таке креативне. Ну і так поділюся, що для такого якраз підтримки обдарованості, це ще в нас було до того, як ми війшли в громаду, це був керівник громади, то наш вчитель бувший, він Кохан Олег Гриша, думаю, він недавно з Києва мав зустріч президентом виступав, то в Ютубі може зайти подивитися, поцікавити, ну якщо це буде цікаво. І дійсно, то для заохочення, треба, все рівно треба заохочення, навіть і дітей, що ті олімпіади. Тому що майже одні ті самі діти, вони і в кожному предметі обдаровані, і в кожному предметі виступають. І так матеріально, то ми за кожне призове місце, ну два рази скажемо, ну на тоді грошові нагороду. Тобто 50 гривень, там, наприклад, за перше, за друге 40, за третє відміт. Є діти, які мали по 500, і ті, що, знаєте, можливо, до того дивилися скептично, що ти в суботу, в ніч їдеш, свій час особистий, то потім вже їх позаздрили, тому що це вже ті кошти, які вони дійсно заробили. І це їм було, нехай, може, їх по 30 гривень отримав за ту третє місце, але це його. І на другий рік вже хотіли таких дітей, щоб вже більше, і кожен вкладав свою, як кажуть, старання для того, щоб побувати. Ну, якщо сказати, що в нас є багато дітей, що, наприклад, от, ну, не в нашій школі, бо в нашій школі діти, ті на олімпіадах, то їх є багато, вони їх різні. А от в сусідній школі, то, наприклад, була дитина на 10 олімпіадах, а на 5 приймала участь в області. Мітя, це також хочуть, його треба підтримати, заохотити. Ну, а сьогодні я дуже дякую вам за те, що ми з вами тоді співпрацювали, що дійсно, можливо, я так не розвинула якраз той напрямок, бо десь там посада трошечки зараз так, як кажуть, поглинає інші такі сторони. Тому велике вам спасибі, тільки вам процвітання, тільки вам, ну, ви настільки дайте якомусь такому вершованому, думаю, такі всі креативні, такі всі творчі, ви приготуєте обдарованості. А якщо такі люди працюють з дітьми, то я думаю, що у вас, ну, якщо не всі, то більшість обдарова. Тому дякую всім, і я думаю, ви нам також сьогодні такі цікаві методи і форми показали, які ми будемо в себе десь проваджувати, доносити своїм колективам, своїм вчителям, тому що цікаво. Дуже мені всі сподобалось. Дякую. Хочемо всі поаплодувати. Нам дуже приємно чути такі теплі слова. Ну і, звичайно, гостинності джерела наші не мігіють. Тому дозвольте щиро вам пропонувати, як тільки Чортківський район це робити вміє, серед напруги дня на полустану каву завітати. Тільки вас не